16-та година, час новин. Для вас працюють «Факти ІСІТІВІ» та «Вікна СТБ». Вітаю. Приблизно 2 години тому росіяни обстріляли Харків попередньо керованим боєприпасом. Під обстрілом опинився Шевченківський район міста. На цю хвилину відомо про 10 поранених. Усі подробиці знає наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона працює на місці. Вітаю, Даню. Вам слово. Вітаю, Таню. Ми зараз перебуваємо на місці обстрілу через заходи безпеки. Поки ми не можемо показати наслідки російського обстрілу, слідкуйте за нашими наступними випусками. Однак тут дійсно серйозні руйнації. Це Олексіївка, околиця міста. Тут розташовані житлові будинки, магазини, кав'ярні, кінцева зупинка електротранспорту. Саме сюди окупанти і спрямували свій боєприпас сьогодні близько 2 години дня. Наслідки жахливі. Сталися пожежі, великі руйнації, поранених 10. 4 людей госпіталізували у найтяжчому стані. Водій тролейбусу, йому відірвало ноги. Про це повідомляє головний прокурор Харківської області Олександр Фільчаков. Також на місці обстрілу він показав нам уламки від боєприпасу, яким окупанти обстріляли Олексіївку. Це керована авіабомба. І саме такою ж окупанти завдали удар сьогодні по Холодногірському району Харкова. Також близько 2 години дня, і там також була пожежа. Застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Зруйноване кафе, пошкоджений об'єкт харчування, автомийка, пошкоджено 2 багатоповерхових житлових будинка. Окупанти бісяться, що їм не вдалося за 2 дні захопити Харків, як це хотіло їхнє командування, впевнений прокурор. Тому гатять і по Харкову, і по області. Сьогодні ранком вдарили ракетами С-400 по Чугуєву. Поранено 8 людей. До того ж, у Вовчанську росіяни обстріляли поліцейське авто, яке їхали на евакуацію мирних мешканців. Один правоохоронець, на жаль, загинув. Ще один поранений. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Висловлюємо співчуття родині загиблого. У самому Вовчанську й досі лишається до 100 цивільних. Про це повідомляє Харківська облвійська адміністрація. Волонтери, рятувальники та поліція роблять все, щоб вивести людей з небезпечної території. Однак інколи це зробити просто неможливо. За даними головного слідчого Нацполіції Харківщини Сергія Болвінова, близько 100 мирних мешканців Вовчанська можуть перебувати в полоні окупантів. Правоохоронці мають свідчення очевидців, яким вдалося втекти від Росії терористів. За їхніми словами, окупанти взяли в заручники все цивільне населення, яке не встигло евакуюватися. Людям погрожують розстрілами. Є інформація, що окупанти вбивали мирних жителів, повідомляє Болвінов. Загалом з прикордонних сіл Харківщини евакуйовано майже 11 тисяч людей. Вивозити їх почали 10 травня, коли російська армія почала наступ. Я вас дуже прошу, не чекайте, дзвоніть. На 102 та ми допоможемо. Люди цивільні гинуть від ворожого обстрілу, але чекають. Поговоріть зі своїми родичами та запевніть їх, що треба зараз виїхати. Ну, ми продовжимо працювати на місці російського обстрілу у Харкові. Подробиці розкажу вам у наступних випусках. Тетяно. Дякую, Таню. Харків був на зв'язку, а на Дніпропетровщині також приліт. Про це заявив голова ОВА. Ворог атакував інфраструктуру регіону, сталася пожежа. Інформації про загиблих чи постраждалих поки немає. А у Кам'янському районі наше ППО збило розвідувальний ворожий дрон. Із початку доби та до обіду по всій лінії фронту відбулося більше 60 бойових зіткнень, повідомив Генштаб. У Харківській області загарбники продовжують спроби просунутись у бік села Липці. 4 із 6 атак відбито, штурми тривають. 3 керовані авіабомби скинуто в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку теж активні бої. Там росіяни йшли в атаку 17 разів, але ситуація контрольована. На Донеччині найбільш напружена
напружено на Покровському відтинку фронту. 12 боєзіткнень із 15 тривають. На Лиманському окупанти отримали відсіч в районах Невського і Торського. Зросла кількість штурмів і на Курахівському напрямку. Ворог атакував в районах Красногорівки, Новомихайлівки та Костянтинівки. На інших ділянках фронту ситуація без суттєвих змін. Вони знищили 100 окупантів за кілька тижнів. Такі результати роботи нового батальйону безпілотних систем, створеного в складі 54-ї бригади. Основне завдання підрозділу – полегшити життя нашій піхоті, відбиваючи ворожі атаки, а їх на Донецькому напрямку суттєво побільшало. Воїнам необхідні FPV-дрони. Вони нині розходяться шалено, тому дронарі просять задонатити на їхній збір за реквізитами на екрані. FPV залітає просто у двері бліндажа, таранить техніку і наварений мангал не рятує. Це небесна кара. Так зветься новостворений у 54-й бригаді батальйон безпілотних систем. І то результати його роботи лише за декілька тижнів. У мене хлопці вже відправили на той світ десь порядка сотні орків. Десь порядка 200 вже були поранені. Спалили танк там. Є чим похвастатися. 2 БТРа і 4 мотолиги. І 2 бехи, по-моєму. FPV-дрон, який працює під скиди. Вертушка – це позивний, показує багаторазовий FPV. Не те, щоб ноу-хау, але по підрозділах їх поки не так багато. Він не розбивається об ціль, а робить скид і повертається назад. Дешевший, ніж Мавік, та економніший, ніж одноразовий камікадзе. Механізм для скиду. Сюди кріпиться БК, і коли ти на цілю, відкривається, і БК падає. Дрон розвертається і вертається до тебе на позицію. Екіпажі FPV фактично як снайпери, але для російської броні. Бо старшому братові, як тут звуть артилеристів, потрібно навестися, пристрілятися, а то все час. Особливо складно влучити снарядом по рухомій цілі. А дронар, якщо вмілий, може швидше злетіти і точно вдарити. У мене один із екіпажів дуже філігранно припаркував, скажімо так, FPV-дрон над відкритим люком механіка-водія. Танки та бронемашини у пріоритеті, але якщо треба відбити штурм, то відпрацьовують і по живій силі. Ось камікадзе врізається в окупанта на ходу. Вогневу точку займають поближче до нуля, за 1,5-2 кілометри. Так менше ризиків через РЕБ втратити дрон дорогою. Саме FPV-пілоти, вони йде як одна з самих пріоритетних цілей. Буквально 2 дні назад якраз і відчули на собі, що таке артилерія. Без поранень, трошки контузило, але нічого. Попри результативність, FPV не панацея, каже командир батальйону. Хорс займається радіорозвідкою і дронами із 15-го року, коли це ще не було мейнстримом. І каже, все має працювати у комплексі. Це війна систем. Дрони – це тактична перевага в певних місцях. Але це якщо їх не розвивати. А якщо їх розвивати, то це, в принципі, війна майбутнього. Тому що дрон не устає, дрон не скаржиться. Батальйону на місяць потрібно 500 дронів щонайменше. Лише один екіпаж за день боїв використовує 2 десятки бортів. Тому воїни просять підтримати збір на вбивчих пташок для небесної кари. Інтенсивність бойових дій дуже висока і наразі FPV-дрони, вони дуже допомагають піхоті. Тому потреба в них дуже колосальна. Вертушка родом з Росії. Народився на Сахаліні. Малим з батьками переїхав до України. Так вийшло, що захищаю країну, мою рідну країну Україну, від ворога, де я, собственно, народився. Майстер спорту з теквондо, має чорний пояс, був у збірній України. Да, вертушка саме із-за цього, що займався теквондо до війни. От, показувати не буду, можете повірити на слово. Міг виїхати за кордон, але вирішив, що з першого дня піду служити, взяв зброю і пішов захищати спочатку Київ, а зараз вже на Донбасі. Замість магазинів для автомата, як завжди у бійців, Кобра при бронежилеті носить інструменти. Є для FPV-шника то ключ на 8, це найважливіше, мультитул, кусачки,
запали. Коли кидались, то хоч зубами, якщо нема мультитулу. Кобра теж пішов добровольцем. Воював ще в АТО з 15-го року. Після поранення жив 5 років у Польщі. Відкрили там з родиною бізнес. Але велика війна змінила плани. Коли зайшли до Харкова, до мого рідного міста, вони почали творити такі речі. Ну, я не хочу дозволити, щоб це продовжувалось далі. Коли їхав по путі до Харкова, багато людей виїжджали і багато мене запитують, чому, навіщо я повертався сюди, коли всі інші намагалися і платили гроші, щоб виїхати до мене туди, в Краків. Нині війську потрібні дальні дрони-камікадзе, що можуть залітати глибоко в тил російських батальйонів і частин, каже Хорс. І над цим має працювати оборонна галузь. Бажано уражати противника не тоді, коли він вже розсипався в окопи, а тоді, коли він сформується в колони. От коли у нас будуть такі засоби от, точкового ураження, да, тоді ми будемо, скажімо так, мати тактичну ініціативу. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ. Єдині новини. На Миколаївщині у деякі села, які від початку війни були під постійними обстрілами, досі не можуть повернутися люди. Одне з таких – Первомайське. Там не вцілів жоден будинок. Із місцевих не повернулося і половини, бо нема грошей на відновлення осель. Та крім розтрощених хат, на людей чекало і інше лихо. Росіяни обстрілами пошкодили комунікації. Лише технічна вода в селі з'явилася кілька місяців тому. Питну доводилося купувати в Миколаєві і допомогли благодійники Карітас. А здесь большинство людей нет, еще не вернулись. А здесь в этом доме живет только две бабушки. Пані Марія показує нам потрощені росіянами будинки. 9 місяців від початку великої війни окупанти нещадно обстрілювали село. Йдемо рідною вулицею жінки. Вона розповідає, місцеві сюди повертатися не поспішають, бо не мають грошей на відновлення понівечених обстрілами осель. Звісно, воно розбито, тому що якщо люди не повертаються, то не допомагають людям відновити. Люди ждуть. Тут є відновлення, щоб відновити житло. От углова квартира, це наша, ми балкон вже відновили. Окрім розбитих домівок, у селі ще й проблема з водопостачанням. З кранів тече лише технічна рідина. Ми без води питєвої. Ми покупаємо в Миколаєві. Я, наприклад, в Миколаєві покупаю бутилірованою і привозимо. Зараз теж трохи є проблеми, бачите, струйка невеличка, це самотеком вода йде. Взагалі водопостачання в селі відновили лише кілька місяців тому. Внаслідок бойових дій були пошкоджені і деякі мережі, і було пошкоджена водонапірна башня. На сьогоднішній день водопостачання в селищі є. Та в селі нарешті з'явилася питна вода. Тепер Марія двічі на день приходить сюди з баклажками по воду. Готовить. Чай так же само, і кофе, ми все з цієї води. Ця очисна станція в селі з'явилася завдяки благодійникам з фонду «Карітас». Пан Валерій проєктував та встановлював систему. Тут облаштували кілька ступенів очищення, зробили систему зворотнього осмосу. Ми її спроєктували з розрахунку 6 літрів води в день, питної води на людину. 1000 людей в день можуть набирати води. І таких проєктів у селах, постраждалих від російських обстрілів, у благодійників чимало. В деяких вони відновили і свердловини. Це село Степове. Місцеві кажуть, тут завжди були проблеми з водою. Були ферми, коровам возили бочками ставка, не було чим напоїти. Ми прочистили свердловину, трішки більше її пробурили, і ми отримали натомість добрий дебіт води. Це залізна металева труба, яка є опущена вниз на глибину 70 метрів, і саме там є забір чистої води. Коли рівень води падає нижче від зазначеної задіяної, тоді знову включається насос, накачує. Вартість цього проєкту – за 150 тисяч гривень. Тепер справа за електрикою і вода буде постійно. Загалом благодійники відновили свердловини у 5 селах. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти СІТВ. Єдині новини.
Бійці 32-ї бригади організували футбольний турнір на незламній Харківщині. Кубок незламності – це дитячі змагання, що об'єднали 6 команд з різних куточків області. Мета – згуртувати дітей, додати позитивних емоцій їхній психіці. Тож, схожі турніри стануть постійними. Під час змагань були визначені переможці, а бійці 32-ї бригади приготували для учасників гостей смачну кашу. Військові кажуть, такі події – терапія не лише для дітей, а й для них самих. Величезна радість дивитися на радісних дітей, на їхні усмішки і на їхні прекрасні емоції. Від себе особисто це така, немовби, терапія, коли ти просто буквально на певні хвилини, на певний час забуваєш, що у нас в країні повномасштабна війна, дивишся на це молоде покоління, яке радіє життю і з такою наснагою, і з такою надією в очах ганяє м'яча. На цьому поки все. До зустрічі за 15 хвилин. Марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.